Ще з 93-го року у третю неділю листопада в Україні відзначають День працівника сільського господарства. Відповідно, там найгучніше і святкують. Наша знімальна група виїхала до селища міського типу з промовистою назвою «Веселе». Подробиці дивіться в наступному сюжеті. Що в районі свято видно було ще з надвору, адже перед районним будинком культури красувалися сучасні комбайн, трактор та інша потрібна в полі техніка. Власне, у приміщенні на виставку зібрали, як то кажуть, підсумки праці хлібороба, пиріжки та караваї. А вже у залі зібралося і чимало винуватців свята. Аграрний сектор Веселовського району – це не тільки головна отрасль економіки, це наш життєвий вклад, тому що село – це не тільки наше місце роботи, це місце жительства, це вклад нашої життя. Не тільки виступами місцевих колективів самодіяльності порадували працівників сільського господарства цього дня. За архівними матеріалами, веселівці створили фільм про становлення аграрного сектору у районі. Ті лица із прошлого, великому сожалению, которых ми видели, ті заслужені наші работники сільського господарства вже ушли із цієї житті. І я где-то с тоской заметил, что мы мало видели героев сегодняшнего сельского хозяйства нашего края. Они есть. Окремими подяками відзначили ветеранів праці цієї галузі, тих людей, котрі, незважаючи на важкі кліматичні умови та ринкову конкуренцію, зуміли підняти сільське господарство на гідний рівень. За високі виробничі показники, багатолітню сумлінну та почесну працю, любов і відданість своїй справі, вагомий особистий внесок у соціально-економічний і культурно-освітній розвиток району та з нагоди Дня працівників сільського господарства. Також чималу увагу приділили і сучасним героям, трудівникам полів, ферм та сільськогосподарських підприємств. Головним же подарунком для сільської інтелігенції став виступ столичного гостя Михайла Грицкана. Мовчано нашла і зрозуміла, і сказала: "Я тебе ждала".